російська самоходна гаубиця 2С3 Акація, яку російські окупанти в паніці кинули після того, як їх вибили українські воїни з цих позицій у Харківській області. Тепер буде бити по росіянах. Боєкомплект на місці, машина в чудовому стані. Так що чекайте подарунки. Усі російські окупанти будуть знищені. І в Україні не залишиться жодного. Ми це зробимо навіть російською зброєю.